Почти на 1,5 миллиона тонн озимых меньше, чем в прошлом году. Такой прогноз сделали областные чиновники. На днях началась жатва зерна. Ожидают собрать 3 миллиона тонн культур. Для сравнения, прошлогодний урожай составлял 4 миллиона 300 тысяч тонн. Одна из причин упадка – весенняя засуха. Після сприятливої зими, після сприятливої погодних умов зимніх, ми вийшли з гарним прогнозом на урожай, але, на жаль, весняна засуха, яка нам не дала майже шансів на те, щоб зробити більш ефективні технологічні операції через те, що була відсутня волога, звела на нівець всю ту роботу, яка була вкладена з осені по весні під час підживлення, і тому видуло просто всю вологу із ґрунту. І по факту ми маємо дуже песимістичний прогноз. Трудно збираємо урожай. Немножечко, звісно, менше очікуємо, ми отримаємо на сьогодні. Ну, погодні умови були дуже жорсткі і сказались. У нас був план по ячменю, це 70 центнерів з гектара. А на сьогодні ми збираємо 60-65. Тобто, немножко до плану не дотягнули. В цьому були об'єктивні причини, на які ми не впливаємо.